На этой неделе даже главам крупнейших парламентских фракций БПП и Народного фронта пришлось выступить с призывом к своим коллегам прекратить противозаконное блокирование железнодорожного сообщения. Призыв Игоря Грынева и Максима Бурбака был обращен прежде всего к фракции «Самопомощь», чьи депутаты Семен Семенченко и Егор Соболев стали уже самыми видными блокадчиками, а сама фракция в четверг покинула зал пленарных заседаний, чтобы отправиться на восток, лично поддержать блокаду. Как долго это будет продолжаться и почему поездка на Донбасс завела лидера самопомощи в парламенте Олега Березюка прямо в Брюссель? Давайте узнаем у него самого. Он сейчас с нами на прямой связи из столицы Евросоюза. И спасибо вам, Олег, за то, что нашли время присоединиться к нашему эфиру. Здравствуйте. Давайте начнем с того, что вы делаете в Брюсселе. В четверг были новости, что вы со своей фракцией уехали на восток, на блокаду, а вот сегодня оказалось, что вы уже в ЕС. Так, вчора вночі ми повернулися з Бахмута, де ми говорили з людьми, які живуть в Бахмуті, говорили з тими, хто блокує торгівлю на крові. Ми говорили на переході з людьми, які переходять в ЛНР і ДНР кожного дня і живуть там. Ми говорили з воїнами, ми говорили з керівниками Донецької області, підконтрольна Україні. І сьогодні я разом з Оксаною Сироїд вже в Брюсселі для того, щоб, по-перше, обговорити з Європейським Союзом тактику поведінки з нашим ворогом. Адже блокада – це не тільки захист українських інтересів і не тільки захист від повзучої колонізації, в тому числі економічної, але це ще боротьба з контрабандою і контрафактним товаром, який нищить ринкову економіку в Європі. І друге питання – це беззастережно пошук альтернатив як і збуту українських товарів, так і альтернатив енергоносіїв. Кожна держава, яка себе поважає, має завжди мати альтернативу. І тому треба з одного боку захищати себе від ворога, і це роблять не політики. Не Березюк, не Гринів, не Бурбак, не Садовий. Це роблять, до речі, звичайні люди. І не треба політизувати цієї частини. А що ми там робили? Ми, як посланці народу, були поруч біля людей для того, щоб вивчити об'єктивну ситуацію. Ну, це понятно. Олег, ви сказали, що в Європі вам є о чому говорити з Європою. Дійсно, в Європі, я вам хочу напомнити, теж звучали заявлення о тому, що блокаду потрібно прекращати. Європейські дипломати, американські, були заявлення Большої Сімерки на цю тему. От вам удалось об'яснити Європі, чому ви підтримуєте цю акцію? Ми щойно сюди приїхали, ми мали тільки попередні зустрічі з обговоренням наших наступних двохденних зустрічей і роботи. Насправді, коли людям говориш правду і об'єктивну реальність, яку ти бачиш своїми очима, вони дуже швидко розуміються. Вони дуже швидко розуміють, що сьогодні насправді утворилася сіра зона, величезна сіра зона, як наслідок війни, зона контрабанди, зона контрафакту. Зона, яка насправді продукує чорну готівку, яка сьогодні фінансує кулі, які летять в українських воїнів. І це об'єктивна реальність. На превеликий жаль, протягом трьох останніх років українська інституційна держава не справилася з бандитами і ворогом. І тому ми тут сьогодні разом з нашими колегами в парламенті, разом з президентом і разом з урядом, який сьогодні має ключову роль у цьому питанні, мусимо вирішити це питання заради економічної і політичної незалежності держави. Це критична задача. Хочу задати ще один вопрос. Все-таки в цій блокаді змішалось дуже багато проблем українських. І з незаконною торговлею, видимо, боротися потрібно. Але при цьому в Кабміні говорять, що навіть якщо і удасться збавити українські електростанції від залежності від угля оккупированной территории, то это займет годы. А дефицит угля может вызвать дефицит электричества. Пугают, что уже даже этой весной. Вот как с этим быть? Как рисков избежать? Мы, наши коллеги-депутаты, обстежили майже всі теплоэлектростанции, теплоэлектроцентрали. Зокрема, вчера были на Світлодарській ТЕС. Вугілля на Світлодарській ТЕС вистачає ще на 2 місяці. Крім того, є запаси і можна використовувати газ, не тільки газове вугілля. Тому країна має час. Більше цього, ми вважаємо, що Кабінет міністрів має якнайшвидше, і він вже це розпочав, переговори з блокувальниками для того, щоб скласти план виходу з цієї ситуації.
Ми знову підходимо до ситуації, коли люди заставляють владу думати, як будувати інституційну державу. Це, панове, справжня демократія. І тому народний депутат будь-який має стояти поруч з людьми і вивчати їхні потреби, їхні бажання. Спасибо, я понял ваше мнение, понятно. Спасибо, что были гостем подробностей недели. С нами на связи был из Брюсселя Олег Березюк, глава фракции «Самопомощь».